Но страна все равно продолжает обсуждать годовщину Майдана. Мы вспоминаем позитивные и негативные следствия этого странного года. Ну и, естественно, социологи тоже решили к этому подключиться. И появились уже первые интересные цифры. Так, расскажи-ка нам о них. Оказывается, во время Майдана в Украине было больше свадеб, чем обычно. Одна из таких интереснейших историй далее. Що то значить любов? Велика сила. От на Майдані, приміром, як було? І холодно, і страшно, і небезпека навколо. Але активісти усе одно закохувались. І не тільки на 5 хвилин, а навіть на ціле життя. Принаймні, так вони собі думають. За статистикою, минулої зими шлюбів зареєстрували у 2 рази більше, ніж позаминулої. Чи не зникли почуття разом з барикадами та наметами на Хрещатику? Шоуманія дізнавалась спеціально для вас. Я можу стверджувати, що нас з Сергієм об'єднав Майдан. Тому що, якби не було Майдана, то навряд чи б ми колись зустрілися. Знайомтесь, це Анастасія Железняк. До Майдану дівчина жила собі спокійно у місті Орджонікідзе. Працювала заступником директора школи і навіть не здогадувалась, де опиниться через півроку. 21 грудня я вирішила поїхати сама на Майдан, тому що там говорили, в Дніпропетровській області байдуже ставились до Майдану більшість людей. І я вирішила сама поїхати і дізнатися, чи дійсно там, як говорили, одні бомжі і дівчата легкої поведінки. Дівчат легкої поведінки та бомжів не знайшла. А от від кавалерів вже й не знала, куди втікати. Кожен намагався роздобути номер телефону красуні. Але ж Настя дівчина серйозна. Відстоювала на Майдані свої права. Ну яка тут може бути романтика? Я, коли приїжджала на Майдан, то кожних вихідних я була на одній і тій самій кухні волонтером. Це я прибирала на тій кухні, мене вже всі ждали, всі один одного знали. Скільки хлопців Настя відшила, вже й не згадає. Мабуть, відчувала, що її доля зовсім близько. А зустріла її дівчина на 2-му поверсі Жовтневого палацу. Підходить якийсь хлопець і дивиться на мене. Я почула на собі такий ток електричний. І я так дивиться, я говорю, це ваш матрас? А він такий, та ладно, сидіть, сидіть. І я щось розказую, я відчуваю на собі погляд цієї людини. Звісно ж, на Майдані свої особливі способи залицяння. І він говорить, ти хочеш піти на Грушевського? Да. То візьми, будь ласка, бронежилет, мій особистий, візьми балаклаву, візьми... Він так взяв мої руки і говорить, твої руки такі зимні. І в мене опять очередна... порція цього електричного струму прийшла по мені. Ось так Настю вдарило електричним струмом і все. Наступного свого візиту на Майдан вона шукала конкретного, тільки його. Я ж приїжджаю, знаю, де його місце. Говорю, а де оцей хлопець? Кажу, я не пам'ятаю, як його звати. Я знаю, що він готував в Жовтневому палаці. А мені говорять, та він захворів. Кажу, та, поїхав, напевно, додому. Ні, запалення легенів. І тут я згадую, мені просто так стало соромно, що з суботи на неділю, коли ми спали, мені було дуже холодно. Спала я, моя сестра, ну, на матрасах, і він. І він мені віддав своє одіяло. А як заморозила хлопця, то мусиш тепер його лікувати. Настя дівчина відповідальна, тож одразу подалась до військового шпиталю. Саме, що я пам'ятаю, по телевізору показували про пару, яка одружувалася на Майдані. Потім він нас провів, каже, ну приїжджай. Я кажу, ну добре, Сережа, виздоравлюй, все. І каже, ну можна я тебе поцілую? Кажу, ні, не можна. Я хотіла просто, я всім жала хлопцям руку, так як по-мужськи. А він так взяв, убрав мої руки і поцілував в щічку. Ти бач, який сміливець! От тільки наступної їхньої зустрічі могло і не бути. На Грушевського хлопець потрапив під кулі. Але навіть поранений у ногу після операції він не припинив воювати на любовному фронті вже з лікарні. 22 числа мені мама каже, я знайшла тобі номер телефону, будь ласка. Я йому дзвоню, я не знаю, чого я йому дзвоню. Кажу, Сергій, привіт. Він такий, привіт. Це Настя? Да. Я кажу, я не знаю, чого я тобі дзвоню. Я просто цілу ніч думала, що йому сказати. Але і він мене перебиває і говорить, знаєш що, стань моєю жіною. У мене просто Не було слів взагалі. Вони спілкувались вживу лише 20 хвилин, а знайомі були усього 2 тижні. І все ж Настя сказала так. Думаєте, легковажна? Ні, просто щаслива. І коли я виходила з поїзда, то я побачила його, то я вже знала, що я його кохаю, і це в дійсності моя людина. Коли він мені вручив квіти, був перший поцілунок. Ми провели з ним 2 дні. Він на костелях втікав з лікарні, на нього сварилися. Лікарі говорили, що виженуть з лікарні, але він говорив: я женюсь. Весілля відгуляли у Жовтневому палаці. Іншого місця і бути не могло. Після одруження Настя переїхала до чоловіка у Житомир. Утім, дуже скоро Сергій покинув дружину. Любов любов'ю, а вітчизна понад усе. Щодня Настя ходить на роботу і з нетерпінням чекає на дзвінки чоловіка. А ще молиться за збереження його життя та мир в Україні. Я вірю, що в нас буде все добре, що в Україні буде все добре. І що в нас будуть такі ж патріотичні діти, які будуть народжені в щасливій країні.